У Хмельницькій громаді запрацює портал «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти». Як подати документи та до якого числа триватиме прийом заяв? Повернулись з Кракова. З якою метою хмельничани їздили до Польщі? В обласному центрі переносять пункт видачі безкоштовного одягу. Де буде розташовуватись та чому переїжджають? 11 березня 2023 року під час виконання бойового завдання загинув 24-річний Андрій Дмитрук. На Куп'янському напрямку, що на Харківщині, чоловік потрапив під обстріл, який завдали військові Російської Федерації. Андрій родом з села Кадиївка, що на Ярмолинеччині. Цю інформацію підтвердили у Ярмолинецькій територіальній громаді. З грудня 2021 року Андрій служив за контрактом у Збройних силах України. На війні був з перших її днів. Попрощалися із воїном сьогодні. Також стало відомо про загибель ще одного військовослужбовця Євгена Панчука. Загинув воїн 18 березня 2023 року, боронячи Україну. Воїн села Сасанівка Грицівської громади, де повідомили цю інформацію. Дату та час прощання з Євгеном Панчуком повідомлять додатково. Чергова 27-ма сесія Кам'янець-Подільської міської ради сьогодні не відбулась, оскільки не зібрався кворум. Вдруге у цьому році. На засіданні з'явилося 17 депутатів із 38. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу інформаційної діяльності виконавчого апарату комітету Кам'янець-Подільської міської ради Ірина Шелепницька. Без розгляду залишились питання допомоги військовим частинам, благоустрою та поховання військовослужбовців, блок земельних питань, соціального захисту населення. За інформацією Ірини Шелепницької, загалом на цю сесію накопичилося близько 400 питань. Попереднє засідання перенесено на четвер 23 березня. Хмельничанин Олександр розповідає, що цьогоріч записуватиме сина до першого класу. Нещодавно новина дізнався, що є така можливість записати дитину до школи онлайн. Мені подобається така ініціатива, тому що так ми записували в садочок, і це дуже зручно, тому що ти не знаєш, куди йти, що робити. Ти так підключився онлайн, зареєструвався. Таким чином, просто на сайті ти читаєш, що від тебе потрібно, що зробити. Будемо користуватися, спробувати. 17 квітня у Хмельницькій громаді запрацює портал «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти», каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Цьогоріч ми вирішили зробити єдину платформу, єдиний портал. Це є портал державного рівня. В умовах воєнного стану батьки часто звертаються про те, що знаходяться або за кордоном, або немає можливості підійти в заклад, написати заяву. Спочатку батьки мають подати це все в електронному форматі, далі з ними індивідуально зв'язується адміністрація або представник від закладу і запрошує в індивідуальному порядку підтвердити ті всі документи, які були прикріплені електронно, підтвердити паперовим варіантом. Нині портал електронної реєстрації працює у тестовому режимі. Зареєструвати дитину онлайн до першого класу можна до 31 травня, розповідає головна спеціалістка Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Наталя Крук. Електронна реєстрація в порталі не гарантує зарахування дитини до першого класу. Після реєстрації в цьому порталі батьки обов'язково до 31 травня мають звернутися до закладу освіти з оригіналами документів для підтвердження зарахування своєї дитини. За словами Ольги Кшановської, запровадження електронної реєстрації першокласників дозволить уникнути скупчень батьків у навчальних закладах. Ми зазвичай бачили кількість заяв, коли нам надавала інформацію вже безпосередньо адміністрація закладу. Зараз ми будемо бачити це постійно. Тут ми можемо швидко зорганізуватися і переспрямувати наших внутрішньопереміщених осіб, тому що ми будемо бачити, чи перекриває повністю територію обслуговування заклад освіти, чи в них ще є вільні місця, наприклад, по території. Першочергово до навчальних закладів зараховуватимуть дітей, які проживають на території обслуговування закладу, каже Наталя Крук. 1 червня видається наказ про зарахування дітей по території обслуговування, а лише після 1 червня до 15 червня заклади освіти будуть приймати на вільні місця. У навчально-виховному об'єднанні номер 5 імені Сергія Єфремова цьогоріч планують набрати 4 перших класи. З 2020 року тут практикують онлайн-реєстрацію до закладу, розповідає його директор Андрій Яківчук. Це була, звичайно, Google форма, яку заповнювали батьки заздалегідь до початку документів, подачі документів. Це досить зручно, і те, що запроваджено це на рівні міста, то це теж полегшує роботу саме прийому документів і робить її більш комфортною. За словами Наталі Крук, посилання на портал з електронною реєстрацією до закладів освіти та інструкцію для батьків можна знайти на сайтах шкіл Хмельницької громади та сторінці Департаменту освіти та науки.
В розділі «Підтримка» ви можете побачити посилання на інструкцію для батьків, саме процедура, як зареєструватися на цьому електронному порталі. Тут чітко розписаний кожен крок, що потрібно робити. Як департамент освіти ми можемо бачити інформацію в розрізі закладів освіти. Ми бачимо перелік всіх закладів освіти, громади, і бачимо вже ось подані в нас є заяви до закладу освіти. Хто не має можливості зареєструвати дитину до першого класу онлайн, може написати заяву у закладі загальної середньої освіти. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький. Таїса – одна з 10 хмельничанок, які 18 і 19 березня, розповіла, взяли участь у мирній акції в польському Кракові на підтримку українців, які перебувають у російському полоні. Ми поїхали в Краків для того, щоб громадяни Польщі, інших країн світу почули нашу таку проблему. Саме основне, що нас болить, це свобода наших рідних, які вже 10-й місяць перебувають в полоні, і ми не знаємо абсолютно нічого за них. Сьогодні ми приїхали до Польщі. Я разом з родинами українських військовополонених, щоб закликати усіх громадян Польщі, щоб допомогти нам в нашій боротьбі за життя і свободу українських військовополонених. Я звертаюся до усіх і кожного. Будь ласка, допоможіть нам витягнути наших рідних з полону. Таїса розповіла, з полону чекає нареченого. Мій коханий з початку повномасштабного вторгнення разом із своїми побратимами тримали оборону Маріуполя. В цей період на зв'язок виходив вкрай рідко. Це були поодинокі смс або дзвінки. Саме останнє смс було – це перед виходом в полон. Він написав: «Не переживай, в мене все добре. Ми трішки тут затрималися, скоро будемо вдома». Щоб ви собі розуміли, з ним взагалі немає ніякого зв'язку. Я не знаю, як він, де він, чи він цілий, чи йому дають їсти. Взагалі нічого. Freedom for hero! Freedom for hero! Freedom for hero! Freedom for hero! Мали змогу пройти до посольства Франції, до посольства Німеччини і до посольства Сполучених Штатів з гаслами про те, що ми просимо, щоб міжнародна спільнота котре звернула увагу і допомогла родинам військовополонених пришвидшити процеси обміну і пришвидшити процес повернення всіх військовополонених додому. Було б дуже багато іноземців, вони підходили і спілкувалися з нами. На жаль, після спілкування ми зробили такі висновки, що дуже потрібна ця інформація для поширення, тому що численна кількість людей взагалі навіть вперше чули про те, що таке військовополонені, що є така проблематика, з якими ситуаціями вони стикаються. Вперше чули про захисників Маріуполя. За словами координаторки акції на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому Лесі Стебло, до заходу в Кракові долучилися близько сотні учасників різних національностей. У Хмельницькому такі акції, розповіла Леся Стебло, організовують щотижня кожної п'ятниці вже 7 місяців. Перша з них відбулася 19 серпня минулого року. Кожної п'ятниці ми будемо закликати і закликаємо небайдужих громадян всіх міст, сіл, селищ виходити на центральні майданчики з 12 до 13 години на підтримку полонених захисників Маріуполя, захисників Азовсталі та й, власне, інших тих людей, які знаходяться в полоні, чоловіків і жінок. У Хмельницькому, розповіла Леся Стебло, наступна акція на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, запланована 24 березня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Місцева жителька Таміла вибирає одяг в пункті видачі. Тут речі безкоштовні. Жінка каже, бере їх не вперше. В селі є подруга така, що вона інвалід на костилях. От. То я навіть приходила, деякі речі їй брала, везла туди. Бо то вона дякувала, не надякувалася. А раніше було трошки більше таких от теплих речей, кофти, такі от теплі куртки. Зараз вже цього немає. Вдруге бере одяг безкоштовно Ірина. Жінка переїхала із Краматорська Донецької області разом із двома дітьми. Каже, потреба в речах є. В мене двоє дітей. Ну, в основному дитячі речі я тут знаходжу їм. Верхній одяг, взуття. Якби так, це дуже нас виручає, бо ми живемо на одну пособі, знімаємо житло. Для мене це дуже така
велика допомога. Безкоштовну одяг для малозабезпечених сімей, громади та вимушених переселенців у торгово-промисловій палаті видають рік, розповідає виконуюча обов'язки директора міського центру соціальних служб Тетяна Гуранська. За її словами, тут речі видаватимуть до початку квітня. Весь одяг приймали на штабі внутрішньопереміщених осіб в кінотеатрі Шевченка і потім переправляли сюди. Поки ми працюємо, але роботу закінчуємо 3 квітня. За словами Тетяни Гуранської, з початку цього року пункт видачі одягу відвідало 2000 людей. В середньому у день сюди приходять 60. Речі сортують та розставляють волонтери й працівники з центрів управління праці та соціального захисту населення. Частину одягу передають на деокуповані території. Одяг здебільшого привозять або гуманітарними вантажами з інших країн, або ж дуже багато нам допомагають самі мешканці міста Хмельницького. Є частина є нових речей, а частина є, які вже були вживані, але вони в хорошій якості. Волонтер Святослав Кошель сортує речі та записує відвідувачів. Чоловік каже, хто найчастіше бере одяг в пункті видачі. Найчастіше це все-таки жінки з дітьми, і тут на них якби більше всього є речей. Для чоловіків, на жаль, речей доволі мало, і вони такі дефіцитні, навіть я б сказав. Але чоловіки також приходять рідше, ніж жінки, але буває, що виберуть якісь цікаві речі, які їм потрібні. Керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій розповідає, з квітня безкоштовно одяг видаватимуть в кількох місцях. Каже, чому переносять пункт видачі. У торгово-промисловій палаці будуть розпочинатися виставки для мешканців міста Хмельницького і для всіх представників громади. Юлія Сабій каже, центри видачі безкоштовного одягу для вимушених переселенців та малозабезпечених людей планують облаштувати в старостатах Хмельницької громади, в адмінбудівлях. Також його видаватимуть у місті. Хмельницька міська рада буде розглядати момент централізованої видачі, а не на торгово-промисловій палаці. Будемо розглядати інші площі, аніж торгово-промислова палата зараз. За словами Юлії Сабій, коли буде потреба в одязі, у кінотеатрі Шевченка розмістять оголошення. Жителі громади зможуть принести речі у штаб допомоги вимушеним переселенцям. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.